люди, які мають риболовлю за своє хобі або просто дбають про відновлення рибного запасу в водоймах, біля яких живуть, завжди займаються зарибленням. Про осінні акції на своїй сторінці у Фейсбуці написав смілянин Ілля Слободяник. Він вже не перший рік ініціює ці процеси. У зарибленні беруть активну участь і чимало інших небайдужих до цієї справи людей. Дякую всім учасникам осіннього зариблення 2020 річки Дніпро в Черкасах та річки Тясмин та Гравського озера в Смілі, написав Ілля Слободяник. Рибні запаси вище згаданих водойм поповнили 29 листопада. В селі Леськи в господарстві Лиман було закуплено 208 кілограмів зарибку білого амура та 250 кілограмів коропу. В Дніпро та Тясмин вкинули по 100 кілограмів, а от в Гравському озері, що у Смілі, рибного запасу стало більше на 250 кілограмів зарибку. Дане зариблення відбулось завдяки всім членам громадської організації «Об'єднання підводних мисливців та рибалок Черкащини». Рибка хай росте та радує всіх чесних рибалок та підводних мисливців. Дуже сподіваюся, що наступного року ми зберемо хоча б на тонну зарибку до Дніпра. Зможемо, написав Ілля Слободяник. А за декілька днів знову завдяки членам громадської організації та небайдужим громадянам в Гравське озеро запустили ще 500 кілограмів карасика. Зарибок взятий в тому ж господарстві Лиман в селі Леськи. Дякую друзям, які надали бочку для перевезення зарибку, зголосилися привезти його та прийшли допомогти вивантажувати рибу до озера. Черпали відрами, бо інакше ніяк. Подякував всім учасникам акції Ілля Слободяник. Люди, що займаються відновленням рибних запасів водойм Черкащини, закликають всіх берегти природу та не давати спуску браконьєрам.